Вони бігають, стрибають, грають бадмінтон, футбол та баскетбол. У студентів сьогоднішній ранок розпочався не з кави, а зі спортивної зарядки. До Дня фізичної культури та спорту в Національному університеті Острозька академія відбулася загальноуніверситетська акція популяризації здорового способу життя – спортивний ранок. Ранішня зарядка, вона корисна для всіх. І я говорив сьогодні, тому що рух – це життя – це рух, а руханка – це просто необхідність. І я вважаю, що наші студенти дуже молодці, коли вони усвідомили, що ранкова руханка – це не є життєва необхідність, а це має стати життєвою звичкою. На стадіоні зібралося близько 300 студентів та викладачів, щоб підбадьоритися на весь день. Усі виконували руханку з технічними елементами футболу, баскетболу, бадмінтону, степ-аеробіки, розминку фітнес-шейпінгу, силові вправи на брусах та перекладинах. Найбільше на стадіоні було першокурсників, адже для них така колективна ранкова зарядка є новинкою. Спорт – це дуже круто, тому що він допомагає навіть нашій розумовій діяльності. Я б хотіла, щоб таке проводили кожного дня, тому що взагалі відчуваю себе набагато краще. І таке якесь прояснення у розуму, ну, дуже круто, мені сподобалося. В Острозькій академії щороку вручають спеціальні премії та гранти для студентів, які ведуть здоровий спосіб життя і займаються спортом. Зокрема, цьогоріч радник міністра молоді та спорту, випускник нашого університету Павло Булгак, заснував 6 грантів, які буде вручено найкращим спортсменам за підсумками навчального року. Викладач кафедри фізичного виховання і спорту Олександр Іванів стверджує, що університет дає всі умови для підтримки здорового способу життя. Працюють різні секції, проводяться змагання та різного роду спортивні акції. В Острозькій академії захід, який має назву «Спортивний ранок», присвячений Дню фізичної культури і спорту, вже проводиться 9-й рік. Це буде стартом спортивного року в Острозькій академії. Леся Касіяненко, Олександр Бондар. Новини Острозької академії.